Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 22 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 120 тисяч 760 осіб ліквідовано. Танків – 3 145 одиниць, бойових броньованих машин – 6 268, артилерійських систем – 2 144, РСЗВ – 445. Засобів ППО – 220, літаків – 287, гелікоптерів – 277, автомобільної техніки та автоцистерн – 4932, кораблі та катери – 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1892, крилаті ракети – 749, спеціальна техніка – 193. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!